Два літаки втратила Росія над Азовським морем. Йдеться про А-50 та Іл-22. Як пише інформагенція РБК «Україна» з посиланням на джерела в силах оборони, обидва літаки збили українські військові в неділю ввечері. Літак далекого радіолокаційного виявлення та керування А-50 заступив на чергування в районі тимчасово окупованої Крилівки Запорізької області і зник з радарів. Невдовзі російські пілоти повідомили про займання та падіння невстановленого повітряного судна. Іл-22 запросив посадку в Анапі, евакуацію та швидку допомогу, а зник з радарів в районі Керчі, що в окупованому Криму. Інформацію про ймовірність збиття російських літаків прокоментували в ефірі марафону «Єдині новини» керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Розуміння того, що на південному напрямку для авіації існує суттєва небезпека, у ворога було. Ми попереджали, погода не сприяла, тому висновки відповідні. Україна наразі обговорює гарантії безпеки з Румунією. Для цього за взірець взяли угоду з Британією. Про це заявив президент Володимир Зеленський в вечірньому зверненні. Це вже дев'ята держава, із якою ведеться така двостороння робота. Всі держави Великої Сімки, плюс Нідерланди, плюс Румунія буде більше. Як взірець беремо угоду, яку ми цього тижня уклали з Великою Британією. Ще раз вдячні Британії за першість, за дуже хороше, сильне наповнення угоди. Всесвітній економічний форум стартує в Давосі. Політики, бізнесмени та громадські діячі обговорять глобальні загрози та виклики. Серед ключових тем – конфлікт на Близькому Сході, війна в Україні, а також технологічний прорив штучного інтелекту. Заплановано на форумі і виступ Володимира Зеленського, а напередодні відбулася четверта зустріч радників з нацбезпеки щодо української формули миру. Учасники заходу вже розглянули перші 5 її пунктів. Подробиці розкаже кореспондентка Радіо Свобода Зоряна Степаненко. Український план завершення війни у Давосі обговорюють понад 80 країн і міжнародних організацій. Половина учасників із Європи, континенту, що давно підтримав українську формулу миру, тобто виведення російських військ із усієї території України, покарання за воєнні злочини, компенсацію збитків Росією. Решта учасників із Азії і глобального півдня. Формально нейтральні країни підтримують зв'язки із Росією, а Україна та її партнери намагаються схилити їх на свій бік. Четверта і найчисленніша мирна зустріч на рівні політичних і безпекових радників. Так званий швейцарський раунд переговорів про українське бачення миру зібрав на півтора десятки більше учасників, аніж попередній – на Мальті. Ще одним позитивним знаком є постійне зростання кількості країн, які долучаються до спільних дій, запланованих на основі формули миру в Україні. Я дуже радий відзначити, що сьогодні тут представлено 83 держави та міжнародні організації. За цим столом, утім, немає представника Китаю. Серпнева аналогічна зустріч, яку тоді приймала Саудівська Аравія, стала першою і останньою, де він був присутнім. Делегата з Пекіна хотіли бачити на наступних переговорах на Мальті, тепер у Швейцарії. Однак запрошення Києва у Китаї проігнорували, хоча його делегація в Давосі. На Заході вірять, що близький із Росією Китай за бажання може вплинути на її керівництво і переконати припинити війну. Китай відіграє важливу роль. Ми повинні знайти шляхи співпраці з Китаєм у цьому питанні. Ми повинні зробити все, щоб закінчити цю війну. На порядку денному у Давосі 5 із 10 пунктів формули миру. Екологічна безпека, а також виведення російських військ із території України, відновлення справедливості у її розумінні, припинення цієї війни і запобігання майбутнім. Робочі групи з країн, відповідальних за ці напрями, презентували, куди просунулися. У нас відкриті та дуже конструктивні переговори. Ми детально обговорили ключовий принцип у досягненні всеосяжного, справедливого та міцного миру для України та світу. Ніколи не чув, щоб хтось із наших партнерів і друзів обговорював з нами будь-який компроміс, про який вони точно знають, що для нас неприйнятний, включно з питанням Криму. У переговорах, де за основу українська формула миру, Росія не бере участі. У Кремлі кажуть, що готові домовлятися з урахуванням так званих реалій, які склали на землі, тобто окупації Криму і 4 областей України. У Києві категорично відкидають будь-які територіальні поступки. Топ-дипломат нейтральної Швейцарії, підсумовуючи дебати у Давосі, назвав український план фундаментом для майбутнього миру, для якого, втім, зауважив, потрібна Росія. Не буде миру без того, щоб Росія сказала своє слово. Та це не означає, що ми маємо подавлено сидіти і чекати, доки Росія що-небудь зробить.
Щодня, доки чекаємо, гинуть десятки мирних жителів. Ми не маємо права чекати. Завдання – створити потужний альянс держав, аби проштовхувати мирний план. Міжнародна спільнота, наголосив глава МЗС Швейцарії, має підготуватися до процесу з Росією, коли час для нього настане. Видання «Нью-Йорк Таймс» писало, що Володимир Путін буцімто з осені натякає на готовність до перемир'я, яке б заморозило бої на нинішніх позиціях. Андрій Єрмак, що незмінно говорить від імені України на таких мирних зустрічах, пояснив, війну припинення вогню не завершить, лиш дасть Росії паузу, щоб накопичити нові сили. Який вигляд матиме майбутній мир, яким завжди завершувалися усі війни в історії? Дискусії на цю тему у Давосі продовжаться, зокрема за участі Володимира Зеленського. 16 січня він виступить на форумі особисто. Зоряна Степаненко, Марик Гайдук, Радіо Свобода. У Криворізькому районі Сили оборони збили російську ракету. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак в Телеграм. Повітряні сили ЗСУ ввечері повідомили, що повітряна тривога в Херсонській, Миколаївській, Дніпропетровській та Запорізькій областях пов'язана з активністю ворожої тактичної авіації. Дві російські авіабомби зруйнували зерносховище та будівлю для обробки зерна у Вовчанську на Харківщині. Окупанти в ніч проти неділі скинули авіабомби на ангари. Про це повідомив керівник слідчого управління поліції Харківської області Сергій Болвінов у Фейсбуці. Обійшлося без жертв. На місці влучань працювали слідча оперативна група та вибухотехніки. За фактом чергового порушення законів та звичаїв війни відкрито кримінальне провадження. З перших хвилин після атаки росіян вони почали гасити вогонь та рятувати людей. Майстер-сержант Дмитро Тарасенко, сержант Антон Дьяченко, головний майстер-сержант Андрій Шаляков – рятувальники з різних пожежно-рятувальних частин Києва. Саме вони 2 січня одним із перших ліквідовували наслідки ворожих атак. Їхню відвагу в одному зі своїх вечірніх звернень відзначив і президент України. Хто ці чоловіки, про яких говорив Володимир Зеленський, у сюжеті Софії Куценко. Це кадри ліквідації наслідків російської ракетної атаки по Києву 2 січня. З перших хвилин після ударів сотні рятувальників приборкують полум'я та евакуйовують людей з понівечених будинків. Наступного дня у своєму зверненні президент особисто подякує кільком із них. Я хочу відзначити особливо рятувальників, які працюють в Києві. Майстер-сержант Дмитро Тарасенко, сержант Антон Дьяченко, головний майстер-сержант Андрій Шеляков. Я дякую вам, хлопці. Цій багатоповерхівці у Солом'янському районі дісталося найбільше. Уламки ракети росіян впали просто на подвір'ї. Вмить будинок охопила пожежа, рятувальна частина, в складі якої був сержант Антон Дьяченко, першою приїхала на місце події. Задача Антона була рятувати людей з палаючих під'їздів. Була така ситуація, коли температура була настільки, що я лягав на пузо, можна сказати, повністю лягав на землю, і зі стволом пробираючись, включав розпильований струмінь води і проливав, збивав температуру, бо інакше нельзя було. Ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій таких масштабів, каже Антон, важко і фізично, і морально. Однак на службі чоловік завжди зберігає холодний розум та робить максимум задля порятунку інших. Те, що його роботу відзначить президент, не очікував. Для нього це остаточне переконання, що він на своєму місці. В професії сержант вже 3 роки, свої обов'язки знає досконально. Однак з початком повномасштабного вторгнення, каже, довелося зіткнутися з новими викликами. Є вірогідність того, як практика показує, це повторні обстріли на місце самих завдання ракетних ударів, цих дронів. Був такий, допустимо, у нас виїзд, ховалися, бо тому що летів дрон, і всі буквально заховалися за той дім, в який він влучив. Ім'я Андрія Шелякова у вечірньому зверненні президента почули його родичі. Він один із ліквідаторів масштабної пожежі на складах 2 січня. Там уламки ворожої ракети спричинили загоряння на території понад 5 тисяч квадратних метрів. Вогонь, каже Андрій, гасили 3 доби. Там були і руйнування конструкцій, і коли ми заходили вже безпосередньо в складські приміщення, стеля падати почала. І так трошки відійшли, потім приступили вже ці очаги. Було складно, тому що все падає, воно знизу горить. Це дуже складно тушити все.
В ДСНС Андрій служить з 2010-го. Попри щоденні ризики та небезпеку, каже, це справа його життя. Її старається виконувати сумлінно та з максимальною користю для суспільства. За роки служби, зізнається, бачив чимало людського горя. Однак навчився абстраговуватися, пояснює, зайва емоційність заважає роботі. А надзвичайникам завжди потрібно діяти швидко та злагоджено в команді. Ми просто розраховуємо друг на друга. Ми працюємо разом і ми повинні знати, що у тебе за спиною стоїть та людина, яка тебе не кине. Наслідки ворожого обстрілу 2 січня ліквідовували і в Подільському районі. На місці разом зі своєю частиною працював майстер-сержант Дмитро Тарасенко. Там горіли складські приміщення, пожежу приборкали за 8 годин. Складність гасіння в тому, що дуже багато таких конструкцій, що дуже складно під них попасти іменно всередину. За плечима Дмитра Тарасенка тисячі надзвичайних ситуацій. За 23 роки роботи, каже рятувальник, бачив багато. Останні 2 роки вся служба ДСНС працює у нових, більш складних та жорстоких обставинах, каже чоловік. Та попри все, є і позитивні моменти. На позитиві те, що врятуєш людину і, так би, як би мовити, сказати, що вона жива. І це вже позитив сам для себе, що не дарма я прийшов сюди на роботу. Сміливість, бажання будь-що допомогти та у разі необхідності віддати своє життя за порятунок інших. Це те, що об'єднує цих чоловіків, а ще скромність, з якою вони приймають відзнаку у зверненні президента. Кажуть, не роблять нічого незвичайного, це просто їхня робота. Софія Куценко, Володимир Ситюк, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада» для підсумків. 25 дронів для війська в день народження. У свій ювілей музиканти гурту «Без обмежень» попросили шанувальників привітати їх зі святом збором на FPV-дрони. Необхідна сума – 500 тисяч гривень. Про історію створення гурту та як долучитися до підтримки захисників Артем Деркачов розкаже. На цьому відео виступає гурт «Без обмежень». Тоді його учасники навіть не підозрювали, що спільна справа об'єднуватиме їх аж 25 років. Гурт створився дуже давно, 25 років тому, в місті Мукачеві, в Закарпатті. Створився чи то випадково, чи так мало статись, напевно. Я і ще 2 моїх друга, Ігор Рибар і Влад Воробець, зустрілися якось в місті. І вирішили, що нам треба грати музику разом. За час свого існування музиканти зробили 14 всеукраїнських та світових турів, тисячі концертів та десятки відеокліпів. Кажуть, під час Великої війни люди почали цінувати українське набагато більше. Люди сконцентрувались довкола ідеї захисту держави і така українськість, і українська музика, і українська певне кіно і взагалі в цілому українська культура почали бути важливими для суспільства надзвичайно. Під час повномасштабної війни музиканти організовують концерти для жителів деокупованих міст, для військових, медиків та працівників ДСНС. Вирушали у благодійні тури містами України, Європи та Південної Америки. В Америках, Європах ми граємо концерти, на яких проводяться аукціони разом з партнерами, з українськими і не тільки українськими фондами, намагаємося закумулювати якомога більше грошей для того, щоб їх потім витратити на придбання автомобілів, дронів, тепловізорів і так далі, і так далі, і так далі. Ви добре знаєте перелік речей, яких потребує від волонтерів і від суспільства українська армія. У свій 25-річний ювілей «Без обмежень» оголосили про великий збір на FPV-дрони для Сил оборони України. Завдяки донатам у фанів є можливість не тільки підтримати армію, а й виграти брендову продукцію з автографом та навіть особисту зустріч з гуртом. Артем Деркачов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.